Цієї ночі окупанти здійснили масовану атаку по Україні, випустили крилаті ракети різних типів. За даними міського голови Львова, є влучання у житловий будинок, сталася пожежа, також є пошкодження дитячого садочку. Без постраждалих. Спрацювала ППО на Івано-Франківщині. За інформацією голови ОВА, уламки ракети потрапили на приватне подвір'я, пошкоджено житлові будинки. Без постраждалих. У Луцьку є влучання по одному з промислових підприємств. Відомо про 3 загиблих та 4 постраждалих. У Дніпрі ракета влучила у спортивний об'єкт міста. За даними голови ОВА, у спортивному комплексі понівечені вікна, побитий фасад та внутрішня стіна. На місці працюють комунальні служби. Зафіксовано влучання і у промисловий об'єкт. Поранено 2 людини. Окупанти обстріляли Краматорськ та Слов'янськ, атакували попередньо із ЗРК С-300. За даними голови ОВА, ворожі снаряди поцілили у складське приміщення Краматорську. Є одна поранена. Одного чоловіка деблокували з-під завалів, стан ще одного чоловіка поки невідомий. На місці працюють служби. У Слов'янську пошкоджено завод. Атакували і Черкаську область. Серед уражених об'єктів – територія медзакладу. У Запорізькій області є влучання на територію гімназії. Пошкоджено житлові будинки. Обстрілювали і Харківщину. Є загиблі. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі окупанти випустили по Україні щонайменше 28 крилатих ракет різних типів. Силами та засобами ППО знищено 16 крилатих ракет типу Х-101, Х-555 та «Калібр». У Києво-Печерській лаврі знову поліція. Правоохоронці намагаються відкрити 54-й, 57-й, 58-й корпуси, де знаходяться монахи та віряни УПЦ. Відомо, що до цього суд постановив, що вони перебувають там незаконно.